Мені подарували куртку, дуже красива, вона мені дуже подобається, я в ній буду ходити. І ще мені подарували декупаж і розпис. Це що таке? Я сама не знаю, перший раз бачу, але мені буде цікаво. Аби порадувати дітей подільських військових подарунками до свята, волонтери спілки української молоді в 11 країнах світу зібрали і придбали більше тисячі пакунків із сюрпризами. Кажуть, намагалися здійснювати мрії та побажання малечі. Хтось збирав готові подарунки, хтось передавав кошти, тобто по-різному. Кожна країна якось по-своєму приймала участь. Саме для проведення акції в місті Хмельницькому приймали участь Сполучені Штати Америки. Вони прислали 147 готових подарунків для конкретних дітей. Тобто це підписані подарунки, конкретні, які йшли вже для дитини і які збиралися для саме тієї дитини. І ще 200 пакунків до новорічно-різдвяних свят придбали за гроші спілки української молоді Канади. Частину волонтери вже вручили у Старокостянтинівському, Полонському, Шепетівському і Славутському районах. У нас є багато сімей, які відвідують там художню школу дітки, та? То ми для них вже намагалися, ну, те, що їм буде корисно, і те, що, напевно, не завжди можуть батьки дозволити. Там якийсь дорогий папір, чи дорогі там гуашеві фарби, чи акварельні фарби, чи акрилові там, ну, в такому плані, та? Хтось займається плаванням, тому або спортом, то ми вже на цей орієнтир налаштовувалися і вже виходячи із цього купували подарунки і збирали подарунки. Новорічно-різдвяні сюрпризи сподобалися і дітям, і їхнім батькам. Це дуже приємно, тобто несподівано. Ну, я думаю, що це є якісною, позитивною точку зору всякої до цієї спілки, яка це все організувала. Тобто, і я думаю, що це потрібно таке робити, тобто для заохочення нашої молоді та дітей наших. Дитина радіє і чоловік радіє, так як він є військовий, і з сторони держави, з сторони молоді є якась повага, хоча невеличка, але це приємно. І, да, як кажуть, не так дорог подарок, як дорого внімання. Волонтери розповіли, цьогорічна акція проходить під гаслом «Діти для дітей» і пояснюють, чому. За кордоном діти самі збирали подарунки. У нас діти також приймали, наші члени, наші учасники нашої організації, вони приймали участь і в купівлі подарунків, і у виборі подарунків, і у формуванні. І сьогодні вони присутні тут, щоб роздати. До Нового року волонтери роздадуть іще майже 1000 подарунків. У Хмельницькому подібні публічні акції відбудуться 27 і 29 грудня. Анна Михайловська, Володимир Паламар для інформаційного випуску.